бачила кінець світу. Я відчувала усі ці смерті. Джейн, це був просто сон. У різних втіленнях мене звали по-різному. Ра, Крішна, Яхве. З того часу, як світ дізнався про мутантів, деякі таємні товариства вбачають в них друге пришестя або знак Бога. Вони вірять, що десятки тисяч років тому було породжено прадавню істоту, першу у світі. Мутанта. Ви всі мої діти. Ви заблукали. Бо ваші лідери були сліпці. Але прийшов я. І я тут заради вас. Від Брайана Сінгера. Де б не була та істота, вона завжди мала 4 адептів, яких наповнювала силою. Режисера фільмів «Люди Ікс». Як 4 вершника апокаліпсису. Він це з Біблії взяв. Або Біблія взяла у нього. Та «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього». Що це? О, чорт. Він контролює всіх нас. Чарльз! У 2016-му. «Люди Ікс» потрібні світу. І тому я тут. Битися. Готуйтеся. Не всі з нас контролюють свою силу. І не треба. Це війна. До апокаліпсису. Усе, що вони звели, впаде. І на згарищі їхнього світу ми побудуємо кращий світ. Я ще ніколи не відчував такої могутності. Люди Ікс. Апокаліпсис. Скоро у кіно.